Вибиває м'яч за межі поля, і буде ще один кутовий удар. Ух ти! Ух ти! Оце так вітер. Оце так на користь команди господаря. 3-0 стає рахунок. Чуваєв нічого не зумів зробити. Ну, крутив, звісно, що різав м'яч Олександр, але ще й погодні умови допомогли. Рахунок стає 3-0 на користь Донецького Металурга. І це ще триває перший тайм. Будь ласка. Ну, бачите, так, по пропорцію особливо помітно. Напрямок дме вітер. Ну і вітер допомагає Олександра оформити дубль у цьому матчі і зробити надто серйозну заявку на перемогу.